сухому залишку. Найабсурдніші новини тижня обговорюють ведучі першої шпальти та блогер Денис Безлюдько. Buenos días, amigo. ¿Qué pasa? Мені кави гарнятка, будь ласка. Добре. Тільки не викидай гущу. А це чому? Ну, біопаливо, хіба не чув? У Лондоні з 20 листопада на маршрут вийшли автобуси на кавовому біопаливі. Для отримання такого біопалива змішується масло, отримане з відходів кави, та дизельне пальне. Сайт «Нове время» 20 листопада. Ну, знаєш, нас таким не здивуєш. Нас теж роботи є. Офісом працюють з 9 до 6. Якраз заряду кави хватає. Ні, ну цікава ж технологія, хіба ні? Ну, ти знаєш, лондонці просто забагато кави п'ють, тому й відходів багато. У нас би більше пішло, якби зробили двигун, ну, наприклад, на горілці чи на пиві. Хоча ні, водій б часто зливали. До речі, поки «Укрпошта» торгує газом, «Укрзалізниця» опановує торгівлю книгами. Ану-ану. До кінця 2017-го «Укрзалізниця» планує розпочати продаж книжок у своїх поїздах. Про це розповів виконуючий обов'язки керівника компанії Євген Кравцов. Сайт «Економічна правда», 20 листопада. Ну, знаєш, я тут не бачу великих бізнес-перспектив. Люди у потязі не хочуть чогось серйозного, їм би щось таке легеньке, чупакабра, спід-інфо, скенворди, ченворди, ну таке ж. Ні, ну може буде читати детективи чи якісь жіночі романи. Ну, тоді «Укрзалізниці» наступним кроком треба буде окуляри продавати. Бо у нас у вагонах таке освітлення, що ще точно повилізають. Скільки з мене за каву? 21 гривня 37 копійок. Тю, що це за така ціна? Не могли вже поставити рівно 25 гривень? Знаєш, недовго ще вам покупцям мучитися. Є гарна новина. Національний банк України хоче відмовитися від карбування монет номіналом 1, 2, 5 і 25 копійок. Про це повідомила прес-служба регулятора. Сайт «Нове время бізнес» 16 листопада. Ага. А ще НБУ говорить, що в середньому на одного українця виходить 700 грамів різних монет. Так, порахуємо. Це значить десь приблизно 28 тисяч тонн набрати. З досить цінного металу. До речі, поки це легально, заплачу тобі копійками. Слухай, а то є готовий бізнес. Беремо, збираємо копійки. Ці 28 тисяч тонн. Здаємо їх на металобрухт. Отримаємо гривні. Гривні міняємо на долари. Долари міняємо на біткоїни. Профіт.